У народному календарі дата 2 серпня називається Громовержець або просто Іллів день. Пророк Ілля жив у 9 столітті до народження Ісуса Христа. Ім'я Ілля означає «міць Господня», яке, власне, і визначило все його життя. З малих літ він присвятив себе Богові, поселився в пустелі і жив у молитві й суворому пості. Сьогодні наша свята церква, мати церкву, вшановує одного з самих великих пророків, пророка Іллю. І хоч він жив за 900 років до Христа, але наша церква його ставить в приклад як людину великої вірності Богові, великої віри, яка заради цієї істинної віри перетерпіла багато страждань. В цей день, вшановуючи цього святого, віряни просять в молитвах його допомоги, аби закріпити свою віру. Не дивлячись на всі перешкоди, такі, які були і в житті святого Іллі, да? Так його переслідували дуже багато разів. Він був на межі життя і смерті не раз, але він не відступив від Бога. І до цього закликає і його приклад сьогодні нас, щоб, не дивлячись на тяжкі обставини, труднощі, біди нашого сьогодення, щоб ми трималися Бога. Він був наближений до Ісуса Христа і проповідував його вчення на землі. І є, як зараз кажуть, нас не провідець, а спророкував деякі події, які відбулися насправді. Божий пророк Ілля сказав, якщо ви не вірите у Ісуса Христа, Отця Небесного, не буде падати, Бог не зійшле на землю дощ, поки не збудеться по моєму слову. 3 роки і 6 місяців не було дощу. І співали, молився Божий пророк Ілія. У свято 2 серпня українці переставали купатися в річках і водоймах. Після цієї дати вода вважається занадто холодною і небезпечною для купання. З сьогоднішнього дня вже не можна купатися. То це останній день, коли можна робити запливи. Ну, в водойомах, я маю на увазі, не басейни. Дні стають коротші, ночі довші. Водойми у нас на Закарпатті і так досить холодні, вони не встигають прогріватися. І просто так, щоб не постудитися, завжди казали, що тепло і теплота раніше роки вони трималися саме до серпня. Да? Так, і казали, що вже після свята Іллі не потрібно купатися, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Ілля зазнав чимало переслідувань від ідолопоклонників. Іконописці зображають Іллю під час вознесіння на вогневій колесниці, запряжений четвіркою крилатих коней, що возноситься в небеса.